Дніпровський дитячо-молодіжний центр відсвяткував свій 7-й день народження. Ця міська організація об'єднує 37 клубів дитячої творчості, де функціонує безліч танцювальних, вокальних, театральних, спортивних і художніх секцій. Річницю із дня створення дитячо-молодіжний центр відзначив святковим концертом тривалістю 2,5 години, а також благодійною ярмаркою на допомогу 17-річному піаністу Дмитру Білому. Хлопчик хворіє на лейкоз і наразі знаходиться у дитячій лікарні на вулиці Космічній. Усі зібрані на святі кошти підуть на його лікування, щоб якомога швидше юнак повернувся до навчання у консерваторії. На ярмарку гості свята могли придбати в'язані іграшки, малюнки та сувеніри, які зробили діти. Найкращі роботи, а саме 5 картин, виставили як лоти на аукціоні. Стартова ціна складала 100 гривень, однак найдорожча картина пішла з-під молотка за 300. Я сама приобрела вот картину, тоже помогла, поучаствовала. Сегодня невероятное мероприятие, сегодня день рождения нашего любимого коммунального учреждения. В каждом клубе изначально уже были детки, поэтому начинали мы с 2000 деток, на данный момент у нас 5000 детей.